Два роки повномасштабної війни. Якими вони були і що попереду? У Києві народні депутати, військові експерти, науковці провели круглий стіл, щоб підбити певні підсумки дворічного спротиву. Говорили про втрати та досягнення. Будували прогнози, якими мають бути наші дії, щоб перемогти ворога якнайшвидше. Основні тези далі. Повернути оброслу міфами велич Російської імперії – одна з основних цілей, які ставив перед своєю армією Путін на початку Великої війни. Два роки потому, попри чималі втрати на полі бою, у техніці та в людях, від своїх загарбницьких амбіцій диктатор не відмовився. І це надзвичайно важкі виклики для нас і для всього цивілізованого світу, наголошують учасники круглого столу «Війна за Україну, війна за Європу». Коли я кажу про зміну геополітичного ландшафту, це означає, що є президент держави, який хоче нас повернути десь в 17-18 століття і жити за цими правилами. Скільки протримається Україна? Два роки тому це питання часто ставили собі і наші міжнародні партнери, і вороги. Росіяни робили ставку на те, що ми здамося у перші ж дні Великої війни. А дехто з представників європейських урядів вважав, що підтримувати нас у війні проти другої армії світу просто немає сенсу. Перші, там, напевне, півроку, коли доводилося і в медійному плані з журналістами, було, я так деколи рахував з колегами з офісу, було деколи в день доводилося там до 15 разів вмикатися в різні ефіри, коли просили і аналіз ситуації. Два роки вже, коли країна стікає кров'ю, весь світ допомагає. Ми дякуємо НАТО, ми дякуємо Європейському Союзу, ми дякуємо окремим країнам, які допомагають. Ми маємо не мовчати, а говорити на весь світ, щоб питання України із порядку денного світової безпеки не зникало. Учасники круглого столу згадують, на початку Великої війни наші захисники зупиняли багатокілометрові колони ворожої техніки, що сунули на мирні українські міста. Нині росіяни дещо змінили стратегію на полі бою, стали обережнішими, але однаково мають величезні втрати. І на землі, і в повітрі, і на морі. Кількість знищених російських танків – це результат. Ефективне застосування Україною дронів – на полі бою, що зараз вивчають так само і в Німеччині, я знаю, і не тільки. Це результат. І таких результатів дуже багато. Сили нашої оборони проти армійських потужностей агресора не співставні. Росію підтримують зброєю інші схиблені на війні диктатори. Тому і нам потрібна потужна підтримка. Це починають усвідомлювати і в Європі, і в Сполучених Штатах Америки, і це має як позитивний з одного боку результат і допомагає нам, так воно має і певний негативний результат. Як член Комітету спеціальної національної безпеки, оборони і розвідки, маю інформацію від наших розвідок, Росія не полишила свої стратегічні цілі в Україні. Певне послаблення підтримки міжнародних партнерів, втома від війни, необхідність тримати лінію фронту та водночас захищати від обстрілів мирні міста. 2024 рік несе для України неабиякі виклики, наголошують військові експерти. І ми приймаємо виклик. Цей рік є критично важливим, щоб довести і ворогу, і всьому світу. Українці не хочуть бути частиною агресивно налаштованої недоімперії. Наш вибір – це свобода і незалежність. Євген Онопрієнко, Олексій Шматов, подробиці, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».